Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону. Єдині новини ЮАРазом. Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Україна готує план із 3 пунктів до 2-го саміту миру. Про це заявив прес-секретар президента України Володимира Зеленського Сергій Никифоров. Каже, Україна активно співпрацює з країнами глобального півдня, щоб заручитися їхньою підтримкою. 14-річний підліток отримав поранення внаслідок обстрілу росіянами Дніпра. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Каже, у хлопця поранення ноги, йому надали всю необхідну медичну допомогу. Місто Покровське, яке розташоване на Донеччині, повністю закриють на в'їзд-виїзд. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк. Каже, такі заходи для оборони. Також Добряк порадив людям евакуюватися до блокування міста. Він зазначив, що наразі Сили оборони України вже перекривають околиці населеного пункту. За даними міської військової адміністрації, в місті все ще проживають 11 900 жителів. Із них 55 – це діти. Україна вже цього року отримає винищувачі F-16 від Норвегії. Про це повідомив міністр оборони країни Бьєрн Арільдграм під час візиту до Одеси. Норвегія також додатково виділить майже 120 мільйонів євро на підтримку протиповітряної оборони України. Він додав, що підтримка України необхідна, аби захистити цивільну інфраструктуру, яка забезпечує населення електричною енергією та теплом. Окрім інвестицій в оборонну спроможність України, під час зустрічі сторони розглянули також і питання морської коаліції Норвегії, Великої Британії та України. Це стосується підготовки та надання невеликих катерів та загалом спільного фінансування для постачання морських безпілотників, а також радарів спостереження для захисту зернового коридору. Ми допоможемо у фінансуванні систем озброєння для F-16, а також різних компонентів для їх забезпечення. На це буде виділено 1,3 мільйона норвезьких крон. Норвегія також додатково буде фінансувати систему протиповітряної оборони, яка дуже корисна для української боротьби. І це включає спільне фінансування нової батареї системи «Петріот». Кілька днів назад урядом Норвегії було оголошено про фінансування України, її оборонного сектору, щоб Україна могла отримати те, що їй необхідно в цій боротьбі. Основне було ППО, підтримка ракетами, системами, також інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Обговорили також кооперацію в прямих закупівлях і в підтримці, в інвестиціях, які, сподіваюся, згодом будемо анонсувати. І обговорили також морську коаліцію, де Норвегія лідує разом з Великою Британією. Україна виготовляє 20 артилерійських установок «Богдана» на місяць. Про це у своєму вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, надалі вітчизняний оборонпром буде лише міцнішати. Очікуємо більше техніки, більше снарядів і більше дронів. За словами Зеленського, вже є відповідні домовленості з партнерами. Багато говорили і про інвестиції в наше виробництво зброї саме в Україні, і про розвиток спільних оборонних проєктів. Є вагома історія таких відносин з Данією, ми називаємо данська модель, яка дозволяє залучати фінанси від наших партнерів саме в українське оборонне виробництво. Нові санкції проти понад 400 осіб та компаній запровадили Сполучені Штати Америки. Про це розповів уповноважений президента санкційної політики Владислав Власюк. Під обмеження потрапили компанії російського ВПК, які займаються розробкою та виробництвом зброї та військового обладнання. Також у списках компанії-посередники з третіх країн, що забезпечують постачання товарів подвійного призначення в РФ в обхід санкцій. Під санкціями високопоставлені чиновники російського Міноборони, яких було призначено цьогоріч, а також дочірні компанії «Росатом», постачальники «Мікросхем» та перевізники «Нітроцелюлози».
На 40 об'єктів російської держвласності загальною вартістю понад 35 мільйонів євро наклала арешт Фінляндія, заявили в службі судових приставів країни. Арешт означає, що об'єкти не можна продати або передати. Більша частина нерухомості розташована в Гельсінкі. Один із конфіскованих об'єктів – це російський центр науки і культури на північному заході столиці. Ще один – службова резиденція Генконсульства Росії в Турку. Прес-секретар Путіна Пісков відреагував на інформацію і заявив, що РФ оскаржуватиме рішення в судовому порядку. В іспанській Валенції внаслідок повені загинула 51 людина. Потік ніс машини та людей. Дороги затоплено, рух поїздів зупинено, а місцеві аеропорти перенаправляють рейси. Глава регіонального уряду Карлос Мазон заявив, що рятувальна операція в постраждалих районах триває і поки неможливо встановити точну кількість загиблих. Державне метеорологічне агентство оголосило червоний рівень небезпеки. Всього за 8 годин у Валенції випало 49 сантиметрів опадів. Це приблизно річна норма. Мінують кілометрову ділянку за 15 хвилин. Так працюють військові 30-ї окремої механізованої бригади на гусеничних мінних загороджувачах. Використовують такі машини, щоб швидко перегородити шлях ворогу в разі прориву та на другій і третій лініях оборони. Які корективи в роботу саперів внесли умови ведення сучасної війни, відзняли журналісти «Армія ТВ». Сюди і сюди загружаються міни. От вони в ці касети по черзі міни вкладаються. Там іде, називається, вікна, відкривається. Знизу йде транспортер. Вікно відкривається, касета випадає, падає на транспортер, транспортер подає її на вигрузку. І оце потім наступне вікно відкривається, наступне міна випадає. І так вони по черзі випадають. Бійці 30-ї окремої механізованої бригади виходять на роботу. Повна загрузка їхньої машини – 208 протитанкових мін. Протила, виходить, 7,5 кілограм тільки знаходиться. Важить вона 9,5-10 кілограм. Ну, що воно тут? Радіус дії, виходить, 16 24 в радіусі. Викладання мін йде на ґрунт. На ґрунт і в ґрунт. І в ґрунт. І є третє ще в сніг. В сніг? Да, в сніг викладаємо. В сніг викладаємо, це у нас спеціально стоять загортачі снігу, зимою теж можна викладати. Така вибухівка зупиняє броньовану техніку, розповідають військові. Зазвичай використовують її у другій і третій лініях оборони. Можна мінувати в тилу. По-перше, швидко вона проходить. 208 мін поділити шагом 5, вона може кілометр за минут 10-15 викласти. Якщо брати двома машинами, ще швидше робиться. Ця машина значно полегшує роботу саперам. Адже розкласти таку кількість вибухівки голіруч було б дуже складно, діляться бійці. Проте сучасна війна внесла свої корективи в роботу. Обично викладаємо кілометр. В зависимості від участка мінування, який. Можна викласти половину комплекта. Можна желательно викладати одразу комплект. Щоб, тобто другий раз не світиться на тому самому місці. Розумієте, помінялась війна, стало дуже багато дронів. Тому, ну, скажімо так, на даний час не вельми актуально це все. Тобто працюють сапери, наші сапери, але тільки пішком, скажімо так, працюють. Тому що, самі розумієте, така техніка виїжджає, вона одразу стає лакомим куском для оцих всяких нехороших речей. Розкласти вибухівку – не єдина задача військових. Після кожного виїзду потрібно намалювати мапу, щоб не нашкодити своїм. Коли мінується територія або участок, складається карта мінного поля. Ці карти мінного поля передаються в штаби, якщо другі бригади заходять, щоб їхня техніка не заїхала, вони вже орієнтуються по цих картах мінних полей, щоб не було, як кажуть, заїздів. При повній загрузці машини військові везуть майже 2 тонни тротилу. Щоб погані думки не лізли в голову, намагаються відволікатись. Просто не згадуємо, де й все, що веземо стики. Десь. Ну, все привикається до того, і все. Все в цьому житті. Страшно, сідаєш в машину, так, да, страшно. Нам, наприклад, ще назад повернуся, це таке вже. Хлопці-штурмовики для нас, вони просто там, не знаю, герої. Тому що, ну як це, ти знаєш, що там
працює все на світі, і вони туди йдуть і роблять свою роботу. Так і точно і ми. У нас своя робота, ми виїжджаємо і робимо свою роботу. Тобто, якщо про це постійно думати, то, звісно, краще виходить там все зече і сидіть біля жінки. Тобто, ну, якщо ми вже вибрали цю роботу, то її треба робити. Ольга Костенюк, Артем Голуб, Армія ТВ для телеканалу «Рада», марафону «Єдині новини». Історія порятунку заснована на реальних подіях, що відбувалися в окупованій Київщині в лютому-березні 2022 року. «Буча» – художня драма про громадянина Казахстану, який, ризикуючи власним життям, врятував понад 200 людей із російської окупації. Фільм знятий без державного фінансування, виключно на пожертви з України, Польщі, Канади та США. Сьогодні відбувся закритий показ. Всеукраїнська прем'єра фільму відбудеться 7 листопада. У створенні та зніманні стрічки команді допомагали, зокрема, Міністерство оборони України, Генеральний штаб ЗСУ, ГУР Міноборони. Бачили фільм вже у Польщі. Там, на Варшавському кінофестивалі, стрічка здобула 2-е місце за глядацькими симпатіями серед 57 фільмів. Режисер Станіслав Тіунов зазначає, що стрічка підкреслює любов і стійкість над страхом. А сценарист Олександр Щур бачить у ній універсальну історію про героїзм, яка відгукнеться глядачам у всьому світі. Це наш український фільм, тобто він про нас, і він показує наше життя, яке було на початку війни, як ми всі об'єднались і перемогли ворога. Головне, ми вважаємо, знаєте, в Україні фільм з'явився, на наш погляд, саме тоді, коли треба, тому що фільм, він в першу чергу розповідає, як на початку війни всі українці об'єдналися і зробили неможливо, і були надихненні. Мені здається, це саме зараз, що треба українцям прийти, подивитися, по-перше, який ворог нам протистоїть, а по-друге, як ми всі об'єдналися, зробили диво і що ми можемо робити дуже круті речі. Непрочитані. Під такою назвою столиці на камерній сцені імені Івана Козловського відбувся особливий благодійний перформанс акторської школи «Фенікс». В основі вистави листи, написані українськими жінками, чиї чоловіки вже ніколи не повернуться з війни. Про захід, присвячений пам'яті бійців 299-ї бригади тактичної авіації – Ілля Демиденко розкаже більше. Режисерка Елеонора Кравченко обрала формою вистави саме ці листи, де відчуваються не лише любов і біль, але й останні слова, які не встигли почути загиблі. Актори зобразили, як слова із цих листів оживають на сцені, розповідаючи історії про війну, втрати і надії. А цей матеріал – це понад 352 листи, які мені треба було як режисерці прочитати, обробити. Ці листи, вони як написані наживо, і вони торкаються, кожен з цих листів торкається. І хочеться, щоб ми освітлювали тих, кого не стало, і казали, що ми любимо, ви з нами. У виставі актори оживили листи жінок своїм чоловікам, які в той час були або у війську, або у полоні росіян. Ці листи так і не дістали своїх адресатів, бо ті вже загинули. Тож на сцені були і прощання, і очікування, і втрати. Ми будемо передавати силу тих жінок, які втратили свої половинки і мусять сьогодні продовжувати жити заради пам'яті, пам'ять про коханих і заради дітей, і заради країни. Мета заходу – зібрати кошти на пікап для потреб 299-ї бригади протиповітряної оборони. Ми підтримуємо роту ППО сил. В цій роті служить моя мати, і ми хочемо допомогти їм, тому що знаємо, як сьогодні обстрілюють Південь, як сьогодні ці люди захищають при кожній повітряній атаці, котра там майже кожну годину стається. Люди живуть просто на аеродромах, на позиціях для того, щоб захищати наші міста України. Ілля Демиденко, Володимир Сетюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».